Люди за кордоном не розуміють проблеми з політв'язнями і проблеми з людськими правами на окупованих територіях. Ну, наче війни немає, а бойові дії не йдуть, то чого ви скаржитесь? За кого все має бути добре. Але ти сідаєш і пояснюєш, наприклад, якусь статистику приводиш, пояснюєш ситуацію, розказуєш навіть ту саму історію Богдана Зіза, який, начебто, в нього була мирна акція, яку максимум за вухо можна було притягнути як за хуліганку якусь, але йому дали як терористу 15 років ув'язнення, і ти розповідаєш в таких довгих термінах абсолютно ні за що. В нас дуже багато. Для нас це відкриття. Особливо навіть в країнах Європи і навіть на третій рік війни для них було здивування, що як так? Всі обміни, які відбуваються, повернення, які відбуваються зараз людей, відстоювання прав людей, коли банально не привозять лікаря або ліки не віддають людині. Дуже складно тиснути на Росію нам одним українцям як суспільство. Нам вкрай важлива міжнародна підтримка в цьому питанні.